Дай мені той. Я потім піду. Куди ти йдеш? Потім мені пиво скинути. А як же ж? Ви мене зайняли чи? Так, що буде сьогодні в Ютубі? Не йдеться. Мені дуже можна і на Фейсбуку. Не знаю. Ще позвонкую, так. Я вже другий раз. До вогню вже тепло. Я його не бачу. А ви скоро до вас?